Вже на четвертій хвилині господарі відкрили рахунок. Після розіграшу штрафного Андрій Ковальов віддав передачу низом на Владислава Бугая, а після удару півзахисника м'яч крізь ноги захисників влетів у ворота 1-0. Через 5 хвилин Корабели могли подвоїти перевагу. За фол проти Владислава Бугая арбітр призначив пенальті. Форвард Миколаєва Владислав Войцеховський підійшов до 11-метрової позначки, але його удар відбив голкіпер лучан Віталій Неділько. На 21-й хвилині гості відповіли своєю атакою, яку організували гравці з Балканського півострова. З глибини пройшла довга передача на Міху Горопевшика. Словенець дотик простелив точно на Младена Бартуловича, а хорват не схибив – 1-1. По перерві на 47-й хвилині Міха Горопевшик вже самотужки завершив атаку команди з Луцька та вивів гостей вперед. Ключовими у матчі стали 81-та та 83-та хвилини. Спочатку господарі заробили штрафний. Ігор Семенина подав, Віктор Берко замкнув. За 2 хвилини миколаївці реалізували ще один стандарт. Цього разу Ігор Семенина виконав не подачу, а прямий удар. М'яч зачепив поперечину і впав за лінію воріт. 3-2 на користь господарів. Цей гол став останнім і вирішальним у матчі. Ну, звичайно, що програвати не дуже весело, але можна сказати по ігрі, що десь ми планували грати один футбол. В першій половині нам не вийшло той футбол грати. Не знаю, ми тут будемо розбиратися, бо не хочу по гарячих слідах говорити, чому я дійшов, але факт того, що то, що ми домовлялись, ми не зіграли. Але вже рахунок потім складувався все одно. В нашу користь треба було чуть-чуть дотерпіти. Не знаю чому, з нашою антропометрією, ззаді з такими високими гравцями, і ми пропускаємо м'ячі зі стандартів, це питання все-таки до нас. Я вважаю, що ми заслужено. Я вважаю, що ми заслужено перемогли сьогодні. Ми дуже добре виглядали. З перших хвилин взяли ініціативу, і хороші активні дії атакувальні були. І ми почали створювати проблеми Луцьку з самого початку. Я пишаюся своєю командою, своїми хлопцями, тому що непростий матч був, складний. І я дуже радий, що ми за рахунок великих зусиль вирвали цю перемогу. У турнірній таблиці Корабели 6-ті, у їх активі 7 очок. Волинь 12-та, на рахунку Лучан 4 очки. 24 серпня Миколаїв на виїзді зіграє проти 7-ї команди чемпіонату Івано-Франківського Прикарпаття. Команда Андрія Тлумака у Луцьку прийматиме Одеський Чорноморець. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв.